Хей, сьогодні ми презентуємо другий епізод нашого подкасту і познаємо вас з творчістю Юрія Андруховича. Він – український поет, прозаїк, перекладач, представник постмодернізму в літературі, есеїст, революціонер, кандидат філологічних наук. Живе і працює в Івано-Франківську. Стоп. Хто? Есеїст? Згодно, дивне слово. Есеїст – це письменник, що пише есе, невеликі за обсягом прозові твори, що мають довільну композицію і висловлюють індивідуальні думки та враження з конкретного приводу. А постмодернізм – це мистецька течія 20-го століття, які притаманні відчуття розчарованості, розгубленості та відчаю. Ага. Тоді переходимо до творчості письменника. Так, отже, творчий доробок Юрія Андруховича формально можна поділити на два головні напрями – поетичний та прозовий. Його поетичний дебют відбувся в першій половині 80-х років. Того ж року Юрій разом із Віктором Небораком та Олександром Ірванцем заснував поетичну групу «Бубабу», значення якої для кожного з трьох її учасників з роками змінювалося. Ой, що це за група така? Це літературне об'єднання, засноване у квітні 1985 року в місті Львів. Вони влаштовували поетичні вечори у Києві та поетичні опери. У 1995 році випустили спільну книгу, а вже наступного року опублікували друкований проєкт «Chrysler Imperial», який фактично завершив існування Бу-Бу-Бу. Цікава історія насправді, і давай я розповім трохи детальніше про його твори. З прози письменника найпершим був опублікований цикл оповідань «Зліва де серце», і це буквально фактографія служби автора у війську. А у 2011 році Юрій Андрухович випустив найбільшу свою книгу «Лексикон інтимних міст». Критики назвали нове видання автобіографічним атласом внутрішнього світу письменника. Ще хочу додати, що західні критики визначають Андруховича як одного із найяскравіших представників постмодернізму, порівнюючи за значимістю у світовій літературі з Умберто Еко. До речі, говоримо тільки про творчість, а Юрій ще має яскраво виражену громадянську позицію, підтримуючи європейську інтеграцію України. Наприклад, на народному віші 8 грудня 2013 року саме він зачитав звернення 5/12 від мистецької громади, адресоване як чинній владі, так і опозиції. У листопаді 2011 року Андрухович в ефірі ток-шоу на П'ятому каналі заявив, що державні органи хочуть контролювати шляхом заборон приватне життя громадян. Далі цитую. «Мені здається, що все це заборонне законодавство спрямоване передусім на створення корупційного простору. Тобто ніхто ж не збирається дотримуватись заборон. Насправді всі починають думати, як їх обходити. А це і є корупція». Непогано, але я все ж продовжу про творчість. Хотіла сказати, що 9 листопада 2021 року Андрухович прочитав радіодекрет Національної єдності. Текстом був уривок з його нового роману. А ще цікавий факт. Вірші Юрія були покладені на музику такими гуртами, як «Мертвий півень», «Плач Єремії», «Знову за старе», а також «Карбідо». Останній гурт, до речі, польський, і з ними письменник записав три пісні, на які також поклали його вірші. Дебютна платівка «Самогон» містила 9 треків, 8 з яких – твори Андруховича, а 9 – українська народна пісня «Зелена ліщининка». Платівка вийшла у польській та українській версіях, друга частина якої уперше зазвучала Андруховичі у 2008 році під час 3-го міжнародного фестивалю Бруно Шульца. І в мене є один цікавий факт. Виявляється, у 2022 році на урочистій події з нагоди 225-річчя Генріха Гейне Юрій отримав премію у розмірі 50 тисяч євро. Так. І, до речі, вже завтра відбудеться поетична зустріч з Юрієм у Києві. Якщо що, це не реклама. Він проведе літвечір під назвою «Вечір переходить у ніч». А зараз ми вам пропонуємо послухати один з його відомих віршів із циклу «Нотатки Фанжера». Символічною назвою «Травень є травень». Травень є травень, і ми неповторно живі, і наші сади, мов ліси з непролазною тінню. Скільки тепла подаровано цьому камінню, світла цим вікнам, підземного тлінню, траві. Скільки увімкнуто в нас кольорових вогнів. Травня несе на собі неспокійну відзнаку. Тут, між великістю каменю і малістю злаку, чи не обернеться милість природи на гнів? Скільки на наших очах облетіло кульбаб? Що залишається? Стебло пусте безголів'я? Вислячих стебл
розкішно густе пустослів'я, стежимо за вітром, і промінь, мов поданий трап. Кров переміниться, цвіт на каштанах мане. Ми поспішаємо жити, немов після мору. Може, у цім і спасіння пізнати цю пору, ніби останнє цвітіння, єдине, одне.